офіційного підтвердження ми отримали за всіх трьох хлопців. Тобто зателефонували мені за батька, я паралельно запитала, в мене ще чоловік і ще й брат, яка є інформація. І тоді мені підтвердили, що дійсно від 12 травня вони отримали офіційне підтвердження через Червоний Хрест. Усі троє. Він поїхав, вимкнувся вже екран, а я так хвать і все. В рюкзак з собою десь, я не можу, мені треба, щоб щось було. Чи мені так легше психологічно, я не знаю. Ну так вони зі мною катаються. Наші хлопці зразу сказали, що ви ж розумієте, що нам потрібно, ми маємо бути мобілізовані, і вони зібралися, поїхали гуртом в районний РТЦК. Отак у нас все відбулося зранку 24-го, на вечір 24 лютого хлопці вже були у бригаді. Тобто це на протязі дня дуже швидко. Брат Євгеній, він перевіз дружину до її батьків, і на день пізніше він теж пішов у РТЦК. Від початку він мав також попасти в бригаду, де батько і чоловік, але потім, коли бомбили Миколаїв, і ми всі добре знаємо, що відбулося з казармами у Миколаєві, їх розвернули і направили на Маріуполь. Тобто так брат попав у 36-ту бригаду морської піхоти, а батько і чоловік у 79-ту. З батьком, з чоловіком був зв'язок, поки були на обороні Миколаєва. Потім, коли їх передислокували в Донецьку область, вони перетелефонували, що вони на місці. Теж далі зв'язок обірвався. І крайній, на той момент для мене це був дивний зв'язок, ну, дзвінок від чоловіка. А це якраз було 25 квітня. Вже судячи по хронології подій, я вже зараз розумію, що це було під час бою. Тобто мені так прозвучала така фраза: «Ти не хвилюйся, я надіюсь, все буде добре, але будь готова до всяких новин». Все. І я почула вибух. Ну, я зараз це розцінюю, це так, як людина, ну, знаєте, він мені подзвонив і попрощався. Тобто це для мене звучало так. Уже потім, коли я зрозуміла, що це полон, що вони попали в оточення, з оточення вони не вийшли, і їх виклали на російських каналах. Тобто ми зрозуміли, що це полон. Крайній раз ми його почули 17 березня. Він вийшов на зв'язок, подзвонив, це було вночі, десь біля 11 ночі. Він мамі не подзвонив, він подзвонив мені і сказав, я маму не хочу турбувати, бо мама каже, почне хвилюватися, плакати, каже, ну то я дзвоню тобі. У мене все добре, я живий. Не працює його телефон, він розбив його, чи розбився, чи зламався. То він каже, я знайшов кнопочний телефон, і оце десь виліз на висотний дом, уже знаходячись в самому місті Маріуполі. Він піймав зв'язок, і десь на висоті, я не знаю, на який він поверх піднявся, де він зміг спіймати мобільний зв'язок, і він нам передзвонив. Коли ми вже дізналися про полон, коли почали хлопців виставляти у себе на каналах, то я дізналася такий момент, що мій чоловік врятував батька. Тобто батько вижив тільки по тій причині, що чоловік мій оказався поруч. Був прильот, прилетіло в позицію, батька накрило, прикопало, присипало землею, контузило, і мій чоловік руками його відкопав, дістав, витягнув.
І на момент оточення батько був без свідомості, тобто він не розумів, що вони вже потрапили в полон. Це все ми збираємо по крупицях зі слів побратимів, когось уже звільненого з полону, той, хто перебував там. Фото з табличкою. Все, номер, порядковий номер. Просто був порядковий номер, що він, от його обличчя, фотографії, там, наприклад, номер 174. Все. Я зразу, як тільки побачила, я зразу сказала, це наш Женя. Мої родичі, звісно, всі не могли повірити, що то він, бо людина дуже змінилася. Видно, це, ну, в якому він там стані був. Але все ж таки, ну не знаю, я ж сестра, по мочках вух, по зморшках, по посмішки, я на 100% зразу сказала, що це наш. І то дійсно був наш. Я собі дала таку спочатку, знаєте, як установку, що я не буду плакати. І я не дозволяю це робити дома нікому, хоча мені дуже хочеться. А я кажу, мам, давай будемо плакати тоді, коли хлопці будуть вдома. Ну, я не можу їх розділити, ну, хоч і бригади різні, але вони всі мої. Я не можу відділити батька від брата, ну, допустимо, чоловіка від батька і брата. Якщо я сідаю щось робити за чоловіка, я в одному тексті пишу всіх трьох. Ну, я не можу окремо сісти і так розділити, що я зараз щось зробила за одного, потім за іншого, потім іще за іншого. Ми переживаємо радість так само, коли когось звільняють з наших хлопців, бо вони вже для нас усі свої. Дуже багато часу пройшло. Ми вже 2 роки, ну, за таких обставин стали отакою великою, знаєте, сім'єю. Тому і плачемо разом, коли приходять погані звістки, і радіємо, коли приходять хороші звістки. І об'єднуємося, коли треба говорити, скажімо так, за наших хлопців. Мені дуже подобається така, ну, не фраза, а знаєте, як лозунг, оце, що ми маємо бути голосом наших полонених. І мені хочеться, щоб я сьогодні була, ну, не тільки за своїх хлопців отим голосом, а за всіх хлопців, за тих, кому нема що сказати, за тих, можливо, ну, хто боїться щось сказати. Ну, мені б хотілося, щоб такі люди, як ми, щоб ми говорили, ну, не тільки за своє, а ще й за загальне, скажімо так, бо ми всі в одному човні.